Можем? Ребята, оце не сила повірити, але вже другий сезон топ-модель по-українськи. В ньому, як завжди, беззмінним лишається то, що йде дощ, і я на фіналі. Я приодівся, я приїхав сюди не на метро, я приїхав сюди на таксі. Рубашка з магаза, футболка секонда, цепочка позичена, шорти, ці штани, штани з секонда. Ось все, наші учасники вже переживають, ходять в туалет 15 раз, п'ють ножку, активірований уголь і бояться виходити останній раз на дефіле. Ну я їм скажу, ребята, все саме головне і важне – це впереді. Поїхали, ми починаємо нашу ревізію. Топ-модель по-українськи, другий сезон, погнали! Пау! В тебе є ностальгія, що вже от другий сезон нас потихоньку забивають? А можна інше для цього вопрос? Ладно, на самом деле ностальгия есть, но я, не знаю, я их, наверное, полюбила слишком сильно, я слишком сильно восприняла их к сердцу. Не могу. Поэтому я просто за них переживаю и любуюсь. Давай поміняємо, може, локацію, то ми всіх... Ой. А давай ми туди, ти йдемо все. Хорошо. Скажи мені, що це за костюм? Це костюм, це нам пошили, короче, спеціальна колекція під нас, то есть для випускників топ-модель по-українськи. Тебе не смущає, що видно соски? У мене соски не видно, у мене карманчики. Ти би вийшов в такому луці гуляти на Хрещатик? Да, звісно, чи ні. Прикольний костюм. Я ж люблю сьогодні ординарне. Як думаєш, хто сьогодні виграє? Звісно ж, Катя Польченко. Моя зайка. Зроби на камеру отак. Зроби на камеру отак. Давай. Ми починаємо інтерв'ю. Який проект круче, пацанки или топ-модель? Топ-модель, звісно. Це взагалі моя мечта була. Не підлізала, а перелізала весь проект. Да? Как ты считаешь, ты рано покинула проект? Я считаю, что да, я очень рано покинула проект, но заслуженно. Заслуженно? В чем была твоя главная ошибка? Моя главная ошибка была в том, что я как дура решила сесть на 16-дневную диету голодания. Я просто ничего не ела, да. Я жестко похудела, на бэкстейджах ты должен сам понимать, что там надо работать. Я просто вот такая сухая была, ничего не могла. Типа, включайте совет, что? И поэтому меня выгнали. Вот. А так я могла нормально... Ох, я бы выиграла. Секрету скажу. Ну, это ладно. В следующем сезоне приду. Честно, я всегда кричу, но сейчас даже этого не хочется делать. Я очень сильно волнуюсь. Мне кажется, я никогда такой сдержанной не была. Мне кажется, вся моя адекватность на данный момент включилась, и я просто... С одной стороны, переживаю, потому что это самый ответственный день в моей жизни, который у меня вообще, в принципе, был. А с другой стороны, я не знаю, кайфую от того, что происходит, потому что я в офигенном образе, в офигенном костюме, просто рыбалка невероятный бренд, идея вообще показа невероятно красивая, с нами будут собаки, собак я обожаю, поэтому сегодня я буду кайфовать, наверное, от всего происходящего. И я уверена в своих силах, потому что этот проект дал мне столько опыта, что я из любой ситуации смогу выйти с достоинством. Я безумно счастлива и очень рада, что наконец-то настал этот день, когда мы узнаем имя победительницы. Ну, естественно, я-то знаю, кто это будет. Вот. В общем, я на самом деле очень переживаю. Фух, меня коробит, внутри все переворачивается просто невыносимо. Я не знаю, у меня одни мысли о том, ну, я не боюсь, типа, выходить на показ, дефилировать и тому подобное, я уверена в своих силах, но дрожь от того, что, ну, я не знаю все же, какой будет итог этого. Я можу сказати, це реально час пік метро Хрещатик Майдан. Реально нема де сісти. І то, мені кажеться, більше місця буде в вагоні.
обожала просто. А потом как-то я ее потеряла, и до сих пор все эти года я ее помнила и хотела себе такую же фото. Короче, поки в мене 15 минут до останнього метро, ми йдемо безпеку брати інтерв'ю. Став на повторочку. Я на самом деле в цьому проєкті вболівав за оцю дівчинку. А скажи, пожалуйста, за кого ти боліла в першому сезоні топ-модель? В першому? Да. В топ-модель? Ну, это будет слишком странно, если я скажу, что за тебя. Но на самом деле, да. Спасибо, Белла. У нас есть сенсаційне дізнання, будь ласка. Ну, Єгор, главный сценарист проекта Top Models. Top Models, топ-модель по-українськи. The next Ukrainian Top Models. Yes. Він моє таємне кохання. А я розкажу вам. Усі випробування, які вигадуються на сезон топ-модель по-українськи, спочатку випробуються на Розі Альнамрі. Вона приходить в гості, або я приходжу в гості, і ми на ній реалізуємо усі ідеї. Роза і стрибає з парашутом, Роза і стрибає зі скали, Роза фотографується під водою, і коли Роза робить щось емоційно, ми затверджуємо це на нашому проєкті. Так, а тепер поставте запитання, чому не я топ-модель по-українськи? Ні, а я зараз поняв, чого Роза стала ведучі з фітами за карбами, за, скарбами, я вже заговорив. За скарбами, вот. Їхали. А можна, можна на мені щось Єгор уже іспитувати? Я теж якби хочу бути ведучим. От, ці питання, як хто хоче стати ведучим, ладно, все, вирізайте, бо всі поймуть, що це модельний бізнес. Все, хорошо, спасибо, ви такі гарні, нарядні сьогодні, молодці. Так, ти пишеш? Ти пишеш? Вернись спиною. Отак треба хотіти попасти на проект, що аж спина порвалась, розумієш? Які емоції? Куча емоцій. Ні, це фігня. Є ті люди, яким ти хочеш показати просто жирний, смачний факт, які в тебе не вірили. Є такі люди? Но... Ну, давай. Полно цих учасників, які говорили, що я навіть до середини проекту не дійду. Да, вот. Ну, це просто... Зараз дивись, буде куча друзів, всі будуть хотіти з тобою дружити. Підпишись на мене, ти готова до цього? Я це все прекрасно розумію, але я прекрасно розумію, хто дійсно мій настоящий друг. Во. Хто на протяжі всього проєкту і до нього особливо був рядом зі мною і підтримував мене, це реально настоящие друзі. Ну, повір мені, те, що ти виграла, це дуже круто, але на тебе багато чекає випробувань, щоб не просрати цей шанс. Да. Ти будеш, ти можеш сказати на цю камеру, на камеру нового каналу, канал, який создає це шоу. Що ти будеш сидіти на дієті, будеш бігати, займатися спортом, будеш сушитися і удосконалювати свої дефіле і фотопозування. Я, як і раніше, слідила за своєю фігурою, так і буду продовжувати це робити. Буду, звісно, совершенствувати своє фотопозування, совершенствувати свої емоції, дефіле, звісно. Все і так, в принципі, совершенно, але как это говорится, совершенству нет предела. Вот. Поэтому, конечно, я буду это продолжать все делать. Це була переможниця другого сезону, да. Топ-модель по-українськи Яна. І я з нею роблю селфі, щоб потім хайпанути в інстаграмі. А що? Я теж хочу. Давай так. Ох, ну що я хочу сказати? Я дуже рада, звісно, за Яну. Вона дуже довго йшла к этому, к этой цели. Вона дуже старалась, вона дуже багато приложила сил. Вона молодець, я горжусь нею. Мені дуже приємно. Я считаю, что она заслуженно получила, заработала это первое место. И я, конечно, желаю, чтобы завтра она продолжала также упорно двигаться к своим целям, добиваться, ставить хорошие, достойные цели и добиваться их. Ребята, це була мама-побідительниця, і це реально щирі і відверті емоції мами, яка просто радіє за свою доньку. Це класно. Давайте 5. Клас. А так. Боже, мені завжди було цікаво, що відчувають люди, які виграють. От я це ніяк не можу відчувати. Я навіть не виграю в лотереях і в якихось кончених цих апаратах, які ігрушку витягують. От би щось би виграти, да? Оу! Це був фінал. Топ-модель по-українськи, другий сезон. Ви вже знаєте, хто виграв цей другий сезон. І бачили нашу круту 15-ку, яка буде хайпувати цілих півроку. І буде цікаво побачити, хто буде круто далі вистрілювати. А хто таки залишиться на плаву мінімалізму. Реально, я вже закохався в цю 15-ку. А ви?